На Сумщині екологи продовжують перевіряти торговельні точки з ялинками та соснами. Від початку грудня на гори підприємців, які порушили вимоги щодо ведення ялинкової торгівлі, вже склали 12 протоколів. Цього разу в поле зору екологів потрапили торгові точки на центральному ринку в Сумах. Могрицьке лісництво. Могрицьке, да. Це Краснопольський район. Краснопольський район, Сумський лісгосп. Да. Чому не марковані ялинки? Потому что они же мокрые, как дождь идет, они все рваться, падают они все. У нас всегда карман. Аллар, где чипы сюда давай? Одразу на вході до ринку перше порушення. Тут ялинки продають без маркування. От чоловік показує, що при продажу безпосередньо ця бірка вішається, тому що якщо її повісити зараз, вона намокне та відпаде. Ну, зараз будемо приймати рішення. Далі екологічна служба детально вивчила супровідні документи. До них жодних претензій не було. Порадившись, спеціалісти все ж таки вирішили не складати протокол за правопорушення. Кількість, яку ми тут побачили, вона підтверджується товаротранспортними документами, виданими лісогосподарським підприємством. Законність цих ялинок, вона підтверджена дійсно. Тож цього разу підприємець відбувся усним попередженням. Он работник уже попросил помогти, чтобы подцепили все чипы назад. Он пачка чипов, все цеплять, может он снять, показать чипы, все сейчас подцепим. Далі спеціалісти екоінспекції перейшли до перевірки інших торговельних точок центрального ринку та виявили аналогічні порушення. Непромарковані ялинки продавці взялися чіпувати, як тільки-но побачили перевірку. Як бірки ці придбалися, ми будемо окремо розбиратися. А те, чому вони їх зразу не вішають, а вішають зараз на ялинки, вони це пояснюють тим, що при постійному розвантаженні, перегрузці з транспорту на транспорт ці бірки пошкоджуються. У екослужбі повідомляють, що штраф за нелегальні ялинки сягає від 510 до 1 700 гривень. До речі, штрафують не тільки підприємців. Громадянин, який незаконно придбав ялинку, теж може потрапити під адміністративну відповідальність. Щоб придбати ялинку і не нашкодити навколишньому середовищу, у першу чергу зверніть увагу на наявність маркування. Після цього перевірте його на сайті ukrforest.com. Святкуємо безпечно. Новини СТС.